В зв'язку з тим, що противник може наростити свої угрупування військ в районі державного кордону і виконувати завдання безпосередньо в смузі відповідальності бригади, ми зараз по факту тренуємо мобільні вогневі групи для нанесення ураження противнику, який перетнув державний кордон і намагається просунутися вглиб держави. Ворогу важче буде наступати, тому що річки, рівень води піднявся, болота стали більше заводнені, тунельність шляхів, тобто тільки по визначеним маршрутам, а їх буквально два. Ну, на моїй ділянці відповідальності тільки два таких маршрута, що можуть спробувати. Але ми там готові, підготували, кожен поворот, кожне перехрестя розрито, кожен кут будинку буде просто колосальний спротив. До цього всього ми готові. Чуть-чуть, пацани. Чи готові ви до ймовірного наступу з боку Білорусі? Так, а вже ж вони получать гідну відсіч від нас. Ми постійно тренуємося, оновлюємо свої навики і всяке таке. На даний час не спостерігаємо таких дій. Вони залишилися у тому ж стані, який був і у грудні місяці. На території Республіки Білорусь не відмічено збільшення присутності Збройних сил Російської Федерації. Ми, звісно, не можемо сказати, що буде далі, але станом на зараз таких дій не відбувається. Так, і головне задача цієї мети – відмовити противника від задуму. Да, від подальших дій. Так. В нашій зоні відповідальності достатньо сил і засобів на даний час. У випадку збільшення таких сил з боку противника, звісно, відбудеться такий самий процес і у нас. Буде необхідно збільшити наші сили. У нас є комунікація з Генеральним штабом Збройних сил України, яка такі сили надає додаткові для того, щоб збільшити наш оборонний потенціал.